Пристрасті навколо будівництва у дворі музичної школи в обласному центрі не вщухають. Кілька місяців тому, коли приватна фірма, яка орендує складські приміщення закладу, розпочала будівництво парковки та офісних приміщень, одразу ж розгорівся скандал. Тепер незаконність дій забудовника довели і спеціалісти Державної архітектурно-будівельної інспекції в краї. Вони винесли два приписи, один з яких передбачає негайне припинення будівництва. Повний комплект документації проєктної ми не отримали, ми отримали частину з того, що ми мали. Це документ на земельну ділянку, це містобудівні умови та обмеження, та один розділ, там окремі аркуші попереднього варіанту проєкту, який був наданий. Звісно, що він на попередній конференції вже був там скоригований, але його нам не надали. Тому, виходячи з того, ми брали за основу попередні проєкти, на підставі цього складали відповідні протоколи і вручали приписи. Будівля музичної школи охороняється законом і як пам'ятка архітектури. Про це забудовника попереджали фахівці обласного управління культури. Проте на відповідний припис уваги не звернули. А ще тепер, коли у багатьох нюансах справи розібралися всі зацікавлені сторони, є свідчення чи то про переробку документів, чи то про їх підробку. Був один проект, на якому 4,30 всього двору залишалося і до 8 метрів висота приміщення, хоча він обіцяв всього-навсього 6 метрів. На другій зустрічі вже ми бачили зовсім інший проект, вже 6 метрів і 6 метрів параметри були введені. На зустрічі, так, Валентина Володимирівна, консультативній раді, крім тих, було ще два проекти надано. Причому другий поверх, на якому були приміщення, кімнати з санвузлами, тобто там для музичної школи загалом нічого ніде не передбачалось. Що стосується колективу музичної школи, то думку більшості місяць тому озвучив начальник управління культури та туризму обласного центру Артем Ромасюков. За його словами, викладачі виступають за нове будівництво. Проте їх чомусь ніхто не хоче слухати. Не почули дитячих викладачів і цього разу. Намагання висловити свою думку спинили організатори прес-конференції. А це представники кількох громадських організацій, які стежать за подіями від початку будівельного скандалу. Вони впевнені, незаконне будівництво має бути ліквідовано. Знести незаконне будівництво, однозначно, там має бути вільна площадка, замість, ну, яка нами і була передбачена згідно плану архітектурно-культурного дворика цього, мистецького культурного дворика. Значить, ці приміщення, які є з правої сторони, вони дозволяють на їхньому місці звести нові учбові класи. Хто все-таки має і, головне, зможе зупинити порушника закону, журналісти запитували у присутніх правоохоронців і контролерів. Ті кажуть, з понеділка ініціюватимуть ще одну перевірку. І, може, потім прокуратура буде мати підстави втрутитися у ситуацію. А ще потрібно, аби хтось подав до суду і довів таки незаконність дій забудовника. Проте, хто це буде і чи буде взагалі, поки невідомо. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.